Ігор раніше працював водієм маршрутного таксі. Говорить, сьогодні негода не завадила його планам. Гострої потреби кудись їхати немає, тому по можливості не виїжджатиме. Сьогоднішня погода не радує. Очікуємо ще похолодання і я думаю, що будуть якісь проблеми у нас з дорогою, з автомобілями. Ну, питаємося запастись якимись способами. Чоловік встановив на автомобіль всесезонну гуму. Каже, під час ожеледиці важливо не перевищувати швидкість та бути зосередженим. Треба уважніше дивитися по сторонам, по зеркалам. Керівник комунального підприємства ЛУ Автодоріг розповідає, встигли підготувати комунальну техніку ще до попередження про снігові замети та ожеледицю. До робіт залучили 14 комбінованих дорожніх автомобілів, каже Віталій Шевченко. Ми вже заздалегідь готували це, тому в нас є запас солі, це 2735 тонн солі, є також 300 тонн піщано-сольової суміші. Речниця ДСНС Ілляна Пацюк розповідає, рятувальні підрозділи працюють у посиленому режимі. В ніч проти 8 січня фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій долучалися до ліквідації дерев, які впали на проїжджу частину. На зараз у нас на Первомайщині падає сніг, у Вознесенському районі це така крупа, і зночі була ожеледиця на дорогах, були заледенілі дерева, і проїзні частини. Ну, тобто погода, як і передбачалось, свою нору показує. Зранку у нас в Новобузькому районі хліб перевозив авто і з'їхало кювет. Наші дувальники на спецтранспорт і витягнули його і продовжив рух. Місцева жителька Мирослава говорить, попри ожеледицю все одно не відмовиться від власних планів прогулятися містом. Відповідного взуття не маю, але вже купила відповідний прилад, щоб натягати і не ковзати по ожеледиці. Тому, в принципі, я готова. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.